На вулиці Київській поблизу Свято-Михайлівського кафедрального собору є комплекс будівель кінця 19 століття. Це споруди колишнього прибуткового будинку квартирного типу, який здавався в найм та готелю, де проживав відомий український письменник Михайло Коцюбинський. Біля самої Михайлівської церкви, біля церковної лавочки, там готель «Франція», готель «Мінеля». А тут ми бачимо будинок Богдановича, який також віддавався людям в найм, в оренду для проживання. В той час місцева влада понад 100 років тому надавала людям можливість побудувати тільки тим, хто пообіцяв побудувати кам'яний будинок, хто мав такі кошти. Зараз тут працюють кав'ярні та магазини. Їх власники впорядкували свої частини будинку. Проте на горішніх поверхах і зі двору старовинні будинки обдерті, стіни потріскані, під'їзди захаращені та зарослі бур'янами. Тут навіть намалювали графіті. Фахівці визнають, що це загальноміська проблема. В випадку, коли власник, приватний власник, набуває права користуватися майном чи викупляє, він діє на свій розсуд. І ми бачимо, як будинок Трибеля спотворений, на першому поверсі поставлені пластикові вікна. І це взагалі недопустимо у будинках старовинних. Часто густо зрубують ліпнину, ці зовнішнє оздоблення, спрощують, спримітизовують зовнішній вигляд будинка. Або, наприклад, фарбують. От два власника, співвласника в різні кольори будинок. В департаменті містобудування та земельних відносин кажуть, що пошкоджений фасад історичних будинків на Київській – лише вершина айсбергу. Найголовніша проблема – їх підтоплення. Балансо утримувачем цих будинків є ЖРЕБ номер 3, а процедура виділення грошей на реставрацію пам'яток тривала та складна. Це треба розробляти реставраційне завдання на здійснення робіт на даній пам'ятці. Це потрібно розробляти паспорт упорядження фасаду, де буде передбачено, як буде розроблятися цей фасад, якими матеріалами, як він буде виглядати. Це, по-перше, всього складання наукової документації на цей будинок. Тут влада місцева повинна діяти жорстко. Робимо припис. Можна подавати до суду. До суду. Ні, на сьогоднішній день ще не були. 100 років тому в Житомирі було понад 20 готелів. Ті, котрі збереглися, становлять туристичний потенціал нашого міста. Світлана Самілик, Катерина Умінська, телеканал СК1.